Цуценята терапевти вперше зустрілися з новими господарями у кінологічному центрі поліції Закарпаття. У минулих випусках ми розповідали, що в Ужгороді впроваджують проєкт психоемоційної реабілітації ветеранів за допомогою каністерапії. Це метод відновлення, в якому беруть участь спеціально керовані і навчені собаки. Мої колеги готові показати, як усе відбувається. Вона – бойовий медик, він – учасник бойових дій. Про домашнього улюбленця Олександра та Дмитро мріяли ще на фронті. Без собаки дуже важко. І там нам собаки були, да. І є, з хлопцями залишилось. Я хотіла забрати, але да, ну, залишила хлопцям. Емоції переповнюють, тому і говорити не можу. Я вже не можу дочекатися, щоб познайомитися. Нині давня мрія подружжя здійснилася. У кінологічний центр Ужгорода прийшли знайомитися з чотирилапим другом. Чуть не були депортовані в Руси. У цій сім'ї досвід поводження із собаками вже є. Колись виховували пса з притулку, а от з вівчаркою справ раніше не мали. Малінуа вже майже 2 місяці адаптовують кінологи поліції. Щенят тут троє. Всі вони мають особливу місію. Стануть терапевтами у родинних військових. Ми вже презентували програму «Каністерапія», де собака використовується як психоемоційна реабілітація для наших воїнів. І сьогодні ми будемо їх передаємо нашим військовим. Каністерапія позитивно показала себе у багатьох країнах світу і тепер активно впроваджується в Україні. Проєкт, спрямований на психоемоційну реабілітацію ветеранів війни, запропонували благодійники. Привезли на Закарпаття вівчарок «Малінуа». Вікторія – одна із тих, хто займався із собаками. Малінуа – це дуже активна порода собак. Їй подобається сам процес, коли людина з нею грається, якось приділяє їй увагу. Також ця собака, вона вибирає собі тільки одного господаря. Поки цуценята проходили навчання у кінологічному центрі поліції, ветерани війни подавали свої заявки. З ними спілкувалися спеціалісти, які обрали тих, які найбільше потребують такої реабілітації. У Василя пес з'явиться вперше. Та чоловік переконаний – подружаться. Повернувся з фронту, як і більшість хлопців, потрібно було мені трішки мотивації в житті. Все може бути краще, ніж надійний побратим. Цуценята обрали собі господарів самостійно. І тепер протягом місяця нові власники навідуватимуться до кінологічного центру для налагодження спілкування. Звикатимуть один до одного і вже найближчим часом собаки переїдуть жити у свої нові домівки. Із Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».